Напевно, коли я танцюю, то в цей момент мої думки взагалі не про танець, тому що ти в такому, в такій ейфорії, що ти навіть не можеш ні про що думати. І коли, напевно, після танця я собі думаю, про що я думала в цей танець, і я навіть не можу подумати, про що я думала. Я, напевно, настільки хвилююся в цей момент. Гарно танцювала, мені подобалось, в принципі, виступати на сцені, я кожен раз, можна сказати, переживала, да? Але мені подобалися люди, які мене оточують в танцях. У мене дуже багато друзів на танцях. Це, напевно, одна із причин, чому я ходила. Мріяти можна не тільки про шубу, новий телефон чи Париж на вікенді. Еліна зараз пече капкейки. В минулому танцювала, а кілька років тому стала кандидатом у майстри спорту. Її хобі, як черевички, змінюються. Вона любить усі заняття. Каже, в першу чергу потрібно у всьому залишатись собою. Танцями я теж почала займатися приблизно в той же період, коли і лижами. Це мені було 5 років, я ще в садочок ходила. Ну, це було важко поєднувати, звичайно. У мене було кожен день танці, кожен день лижі. Але так до 17 років я протягнула і на лижах, і на танцях. І з танцями ми також багато подорожували і за кордоном, і по Україні, на чемпіонати і України, і світу. Природна, ніжна та справжня. Її друге ім'я – мотивація. Саме це слово привело її в спорт. Важко уявити, що ця тендітна дівчина стала на лижі в 4 роки. Десь через сезон тренер сказав, що в неї дуже добре виходить. Можливо, ми спробували її віддати на секцію. Тато подумав, ну якщо їй подобається, чому ні? Ну, перше, це те, що я кандидат в майстра спорту. Я трішки не дотягнула до майстра спорту. А напевно, це призвимся на... По області, по Україні. Ми їздили на чемпіонати Європи, там, звичайно, таких результатів не було. Але, напевно, те, що чемпіонати України, в принципі, були призові місця завжди. Вона любила швидкість, і це приносило удачу у слаломі. На лижах Еля об'їздила схили Буковелю, Драгобрата, Славська та Пилипця. А за кордоном Австрії, Чехії, Туреччини, Німеччини, Словаччини та Швейцарії. Відтак спорт забирав не тільки сили та час, а й чималі гроші. Це було важко, і тому що це всі розуміють, що це просто нереальні гроші, які ти вкладаєш. Тому що мої батьки мали мені купляти і спорядження, плюс мене повезти туди, а там десь жити, харчуватися. І, напевно, одна із причин, чому я кинула, це, напевно, було те, що вже були не в змозі стільки платити. Сумно визнавати, що зараз країна не може підтримати молодих людей, які мають певні досягнення і прагнуть результату. Тільки зі званням в кандидата Еля отримувала місячну незначну суму. Але нею було неможливо перекрити усі витрати. Мені давали останні років 4 лижі, тобто спеціально для змагань. І це якби все. І, звичайно, на самих змаганнях нас, якщо це були чемпіонати України, нам давали на призові місця або лижі, або ботиси лижні, або шолом, але це також бувало рідко. Наразі танці та лижі – це її хобі. Усі час та пристрасть дівчини лежать у вітрині і пахнуть смачними калоріями. Я дуже боялася, що я не була ні на яких майстер-класах, я тільки вдома пекла, і то в мене не завжди виходило, але, в принципі, в мене повірила. І, напевно, і тому я досі працюю кондитером. Хто знає, яка професія постукає в двері Еліни згодом. Але вона впевнена, якщо ти робиш те, що подобається, воно точно принесе в житті яскравість і теплоту.